Всім привіт! Чим відрізняються такі ось чавунні звичайні задвижки від металевих чи нержавіючих вертушок? Це найголовне, це сам принцип. Ось ця часть, вона видвигається у чавунних задвижок, а ось у таких вертушок ця середня частина, вона проворачується, закривається, відкривається таким от положенням. І ще ці задвижки є різних вертушки, ось ці є різних розмірів. А чавунні зазвичай є стандартні задвижки. І вони не підходять для великих камінів та барбекю. Тому доводиться використовувати